Всім привіт! Кажуть, у лісі є гриби, але ми проїхали всю дорогу, не зустріли ні людини, ні машини, ні велосипеда. Це означає, що гриби десь є, але не тут. Я на всякий випадок взяла 3 мішечки набрати хвої, бо хочу клубнику хвоєю притрусити. Кажуть, що вона це любить, як мульча. Великі сосні нема, приїхали в отакі посадки. Масльот подивитися. Це я вийшла. Пішли масльота долі. О, скільки їх тут! Диви! Диви, масля! О, позмасля! О, ось він! А ось. Ні, то ні. Це. А туди. А ну за мною дивися, там буде все. Потоптано. От би в ні. Жовті бувають, червоні. Ось стільки знайшло. І так люблю мухомори. Не їсти, а дивитися. О. Такі вони різні. Як ростуть масльота. Сімейка. Ух ти. Другий. Ой, їх тут 2. Ой, скільки їх тут. Ой, скільки їх тут, якщо це вони. І ще? Ще. У лісі не можна переходити в квадрат. Оце ми приїхали в оцей квадрат, треба тут і знаходитись. Оце дорога. Там мотоцикл. І ходимо по цьому квадрату. У нас тут лісу багато. Приїхали по опеньки. Як він швидко виріс, оцей ліс. Ми 2 роки тому були, тут такий маленький він був. Треба в траві шукати. Ну, в траві підпишу. Я їх не бачу. А, ось вони.
Отакі. Угу. Ми колись такі мішком додому возили. Як от бивно. Здрасте. О! А що тут? Так викинуті. Так. Воно тут. Добре ж, є. О, йо, знайшлися. Пенюк. Пенюк. Того є пенюк. Ось вони як ростуть. Одразу від рук грибів. Це вони, мабуть, старенькі вже. І он вони. Ясно. Тут вони нам надо чи не надо. А я не на той показувала. Я на оті два. Угу. Ну, підки. Ну, які. Піду я з ним. О, я на ньому сиділа. Цього я не бачила. Треба було раніше по них їхати. Ну, вони вже старі. Так що грибів у лісі повно. Я знайшла 3 горішки для попелюшки. Нічого. Це буде опанюк. Це в ресторан. Ясно. Рано приїхали. Ніхуя їх. Дуже старі. І ще малі, а ці вже дуже старі. Їх тут було. О, он глянь скільки. Вся трава в грибах, в опеньках. Це все був опеньок. Але ми про те не знали. І ніхто не знав. І далі туди. Їх тут багато. Капець. Молодесенькі такі. У нас їх ніхто не їсть. Гриби над дорогою ростуть, всі їх бачать, але ніхто їх не їсть. Хоча вважаються їстівними. Я не провіряла, мені так казали. Я дякую всім, хто додивився мене до кінця. Їли, пили, гриби бачили, час додому. Росте полоска клубники і сказали, що корисно її замульчувати сосновими шпильками. Привезли трішки. Кидаю. У нас земля дуже лужна, клубника хлорозить, а шпильки кислі.